Вони ховають обличчя, бо не вважають себе героями, не називають прізвищ та імен. 51-річний ізяславський військовослужбовець з позивним Хотабич приїхав додому на декілька днів і знову на схід. На службу пішов добровольцем, до того працював водієм і був волонтером. Каже, після декількох поїздок до гарячих точок зрозумів, що не може сидіти вдома. Свого часу возив туди гуманітарну допомогу. Були в Слов'янську, були в Краматорську. Я побачив на свої очі, що там робиться, і я вирішив піти на службу, пішов в воєнкомат, записався добровольцем, підписав короткостроковий контракт. Тепер Хотабич – артилерист Новоград-Волинської окремої механізованої бригади. Військову кухню побачив зсередини і зробив власні висновки. На мій погляд, забезпечити військовослужбовцям, по-перше, всім необхідним, які зараз вони дуже потребують цього. Своєчасне питання, своєчасний переодягнутися, щоб було і хоч лишнього, ніхто з хлопців нічого не треба. І хоча б маломальське створити якісь людські умови. Створити людські умови допомагають волонтери. Звідси чи не щотижня виїжджає машина на схід. Жителі зі всього Ізяславського району допомагають землякам, чим хто може. На сьогоднішній день проблема четвертої хвилі. От уже на сьогоднішній день до нас поступили дві заяви система захисту. Бронежилет, каска. Ну це ще люди просять. Кошти збираємо за допомоги всього району. Закупляємо теплу білизну, носки. Ізяславський ринок дуже добре допомагає. Всі школи, хлібозавод приймає активну участь, тепломережа, лісгосп. А це коштує немалих грошей. Ізяславські волонтери вже звернулися до польського міста побратима з проханням допомогти землякам. Через економічну скруту жителі району допомагають не так активно, як раніше. Волонтери з Польщі обіцяли допомогти. Всі надіються на державу, а держава все покинула на волонтерів. Ми спілкуємося з усіма волонтерами області і України. Відчутно зменшилась допомога, відчутно, дуже сильно. Будемо говорити, що навіть в половину зменшилась допомога від громадян. Під час четвертої хвилі мобілізації 250 ізяславських хлопців поповнять лави Збройних сил. Серед них і син Хотабича. Він, як і тато, теж іде до армії добровольцем.